Вітаю вас! З вами магазин «Автозвук.UA». Сьогодні ми розглянемо автомобільний кислотний акумулятор від компанії «Варта», серія Blue Dynamic, модель 560-409-054. 12-вольтовий акумулятор, ємністю 60 ампер-годин, спусковим струмом 540 ампер. Виготовляється даний акумулятор в Чехії. Акумулятор європейського типу. Клеми у нас втоплені на рівні з верхньою кришкою. Акумулятор не обслуговуємий, не має доступу до банок. Має праву полярність, тобто плюс справа. Яким чином визначається полярність? Потрібно акумулятор розвернути клемами ближче до себе. І з якої сторони плюс, така і полярність. Давайте заміряємо його розміри. Довжина акумулятора 242 мм. Ширина 175 і висота також 175 мм. Хочу нагадати, що у нас на постійній основі проходить акція. При купівлі нового акумулятора ви можете здати старий вживаний акумулятор і отримати знижку на новий. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.